село Биків, колишній Бобровицький район Чернігівської області, процвітаюче село, велике село, хороше село. Отут місяць був «Руський мір». От я хочу, щоб вся Україна і весь світ побачив, у що перетворив оцей грьобаний «Руський мір» наше прекрасне село Новидинки. Таких сіл сотні на Чернігівщині, які фашисти просто нещивно знищували. Нещивно, спеціально, я думаю, спеціально. Рашисти, коли зайшли, люди розказують, зразу розстріляли на вулиці шестеро хлопців і не давали 9 днів, не давали хоронити. А в сусідньому селі, у Басані, я зустрічався і жіночкою, її сина розстріляли. Місяць лежав на вулиці труп, не давали матері забрати, поховати свого сина. У Бикові ходить мама, шукає свою дочку. Ці фашисти вкрали дитину, дочку, і мати не може знайти. Я не знаю, дай Бог, щоб вона була жива, та дитина, яку вони вкрали. Але місяць її не може мати, ходить по селу, з розуму сходить, не може знайти свою дитину. Тут ми зустріли чоловіка у старому Бикові. Каже, що я малим фашистів бачив. Так от ці нинішні фашисти, рашисти, каже, гірше німці. Заходили в хати, граблять, убивають людей, як живуть, як просто, ну, свинь. Ховалися. Отут була лікарня. Це була лікарня. От ховалися, бачите, де ховалися? Воно ще димить. Оце згорів недавно. Це Путіну кінець. Тому що іншого фіналу для них бути не може. Господь не може на землі терпіти таке зло, яке несе Путін і путінська Росія. Це їхня поразка, але скільки вони ще горя принесуть людям, скільки вони ще в Україні горя принесуть. Покажіть оцю вулицю. Дивіться, зліва справа знищені будинки. Розбите все, понищені хазяйства, спалені машини, дерева поламані, що обстрілювали. Дивіться, що пророблено. І отак, як там провода обірвані, у людей нема світла, немає води, немає газу. У підвалах місяць, це село було місяць під окупацією російською. А тепер роки треба потратити, щоб відновити це село. Були вони в хаті у вас? А як? Грабили, як всіх. А як же, звичайно, корову ще не доїла, ну нічого. Корову хоч не розстріляли. Не розстріляли, але ж вже, вибачте, 10 днів не доїна, то знаєте як, тому що нема вже що доїти. Ви, коли була окупація, ви тут були? А ми були тут, ми ходили. Сюди через день корову доїть, бораться, а жили в сина в сусідньому селі. Бо в нас тут ціла сімейка була, у нас діти всі з'їхалися сюди. Ну така сталася ситуація, що вже неможливо стало ходити, бо тут до лікарні наїхало дуже багато. Оце вони, оце я зрозумів, що це лікарня, вони її повністю знищили. Так, це тут була в них база, тут дуже багато техніки військової стояло. І це поліклініці, вони там все перечистили, перешкребли, потім все, я так зрозуміла, вивезли в дитячий садок. Я директор садочку. Угу. От, була я сьогодні і там. І вже така настала ситуація, що я просто-напросто побоялась. Пішов чоловік. І... Садок ти знищили? Знищили, Олег Валерійович. Тобто лікарню знищили, садок знищили? Садок знищили. Школу знищили? Сьогодні хлопці возили мене. Прийшла пора, нас навіть заставили могили копати, копали ми вся вулиця, хоч у принципі копали могили. Мені розказували, що коли вони в перший день рашисти зайшли, вони вбили шестеро людей. Так. От, і не давали поховати. Мого сина однокласника, мабуть, не знаю, ми тиждень тримали. Вбили і не давали? Не давали взагалі. Це було, це дійсно так. І розказували історію, що мама дочку свою шукає. Шукаємо, до цього часу. Це, ну,
сотрудниці нашої. Рашисти її викрали, да? Викрали. Ну, от зараз сьогодні хлопці шукають на даний момент, але ж обходять всі, як то кажуть, заклади. Ви не представляєте, тримали. Мого чоловіка забрали в полон. Він був у полоні з 19 березня. На даний момент він лежить у лікарні у Згурівці. Йому потрібно міняти сустав. І можливості немає, розумієте, така система, що, ну, де я візьму ті кошти, 100 тисяч. Вони так стежу. Ого! Побачите самі на своїх глазах. Покажіть, от, покажіть руський мір у всій красі. От, подивіться, дорогі люди, руський мір в українській хаті. Гляньте, що ця сволота, а ну підсвічу зараз, фонарик включу. Гляньте, що ця сволота робить у наших хатах, а? Ну це взагалі. От люди все життя збирали, будували, робили, щоб прийшли варвари і знищили все. Нема нічого, хлопці перевіряли, зарічали. Вікна, це я сьогодні забула тьомкою, тому що... Один малюнок, рука залишиться. Варвари! Це забули вчора п'янки, тому що забули. Це просто... Вам подарую на бабку. І кому?